виплата тарифної заробітної плати відстояли. В грудні місяці буде виплата тарифної заробітної плати за 18 рік. Відставку Кривцова не задовільнили, тому що, як було сказано, ви не в ті двері постукали, треба стукати в другі двері. Ну, там, кабінет міністрів, там не є. Проект закону про залізничний транспорт у Верховній Раді не буде голосуватися. Верховна Рада внесе тільки тоді, коли буде доопрацьований він з профспілками залізничними.